Вітаю, пані та панове, у першому осінньому відео. І за традицією не стільки моєю, скільки букблогерською взагалі, перше відео нового сезону – це плани, власне, на цей сезон. І враховуючи, що осінь – це моя просто найулюбленіша пора року, то до складання цих планів я підходила з найбільшими, по-перше, очікуваннями і, по-друге, з найбільшим жаданням. Тож давайте скоріш до них переходити. Одразу попереджу, що я не вигадувала багато якихось категорій, просто накидала собі список книг, які я точно хочу прочитати цієї осені, і категорій через це виявилося не так багато, тому що половина з цього – це просто книги, які я вважаю для себе максимально осінніми. А восени мене тягне, по-перше, на щось дуже дивне, на щось дуже незвичне, вже не кажучи про щось таке моторошне, не скажу, але щось таке химерне. От химерне – найідеальніше слово того, що я полюбляю восени. Але перш ніж переходити остаточно до осінніх планів, нам з вами ще треба підбити підсумки літнього кінгомарафону і поговорити, ну, я вам розповім про книжки, які я встигла прочитати. Спойлер, я встигнала прочитати всі 5 книжок, хоча не вийшло в мене без деяких змін. В мене вийшов не стільки літній кінгомарафон, скільки серпневий кінгомарафон, тому що 3 книги з 5 я прочитала у серпні. Зараз давайте швиденько пробіжимося за категоріями, покажу, що під кожну категорію я встигла прочитати, і буду вас посилати за можливості на відео, де про книгу розповідаю. Першою в мене була прочитана згодом малесенька повість, написано роман, але я б сказала, це повість, яку я брала собі під категорію сучасний Стівен Кінг, книга, яка була написана пізніше 2000 року. Посилаю вас на влог, в якому я в живому форматі читала цю книгу і розповідала про усі свої враження. Але якщо коротко, то книжка мені сподобалася, але вона була набагато легшою, набагато простішою, ніж я взагалі звикла читати у Стівена Кінга. Мені навіть деякі його повісті, особливо повісті зі збірки 4 сезони, здаються набагато більш повними, набагато більш глибокими, ніж, наприклад, оця його робота. Ця книга розповідає про хлопчика, який з самого дитинства бачить мертвих людей. Тобто, коли людина помирає, він бачить її, ну, дух, можна сказати. Наступною в мене була прочитана «Та, що породжує вогонь» під категорією «Класичний Стівен Кінг», книга, яка була написана до 2000 року. Посилаю на прочитане, дорозповідала про цю книгу, і я тоді, мені здається, казала, що це приблизно те, що ви можете собі уявити, коли чуєте фразу «Стівен Кінг». Тому що тут він зібрав плюс-мінус все класичне, що він часто підіймає в своїх книжках. І у плані стилю, і у плані сюжету. Тут в нас дівчинка, от обкладинка каже навіть краще за назву, дівчинка, яка вміє поглядом запалювати вогні. І те, що виходить з того, коли вона не може свою силу контролювати. І переходимо до серпневого прочитаного. По-перше, збірка «Повна темрява без зірок», підпункт «Збірка оповідань» або «Збірка повістей». В мене збірка з 4 повістей, яка була, якщо порівнювати, для мене набагато слабшою за 4 сезони. Але не настільки слабшою, щоб вона мені не сподобалася. Тверду четвірку ця книга від мене отримала. Поки що маю змогу тільки послати вас на влог, в якому я дочитувала останню повість «Нормальний шлюб», яка мені сподобалася найбільше з усієї збірки. А після вже ми обговоримо детально цю книгу у прочитаному. Я вам показую книги в тому порядку, в якому я їх читала, а не в тому, в якому я складала і пронумеровувала категорії. Тому під останній пункт, якому були 2 пункти на вибір, я збиралася читати «Містера Мерседеса» як книгу з циклу, але я розуміла, що не встигаю і не хотіла поспішати, тому вирішила обрати другий підпункт і прочитати книгу, подивитися екранізацію. Я для себе обрала перечитати повість «Тіло» зі збірки 4 сезони і дивилася екранізацію «Залишся зі мною». Своїми враженнями про екранізацію я ділилася в тому самому влозі, де розповідала про останню повість «З повної темряви без зірок», тому я повністю, можна сказати, звітувалися. Повністю я звітуюся, коли прочитане зніму, але все ж таки в мене буде повний звіт про цей марафон. Якщо коротко, то наскільки ця повість мені не, ну, я не скажу, не зайшла, вона повз мене пройшла, коли я читала її вперше, і настільки я закохалася серйозно в неї, коли читала вдруге. Може, через те, наскільки це реально літня річ. Я вперше її читала чи то в жовтні, чи то в листопаді, мені здається, я от
могла цим трошечки не втрапити собі в настрій. Але це був незвично поетичний Стівен Кінг. До речі, тут я можу вас відіслати на відео з 24 години читання, я там в живому форматі цю річ перечитувала. А ми давайте переходитимемо до останньої, я б сказала, вишеньки на торті, тому що під куполом в мене, по-перше, йшов під категорію книга «Цеглинка», я не пам'ятаю, чесно, яка категорія називається, здається. Це книга дуже дрібнесеньким шрифтом на 1020 сторінок. Але наскільки це було прекрасно. Можна єдине, що я до прочитаного скажу про цю книгу, це те, що це книга, яка піде в топ року. Рідко дуже я очікую від улюблених авторів, що вони зможуть чимось мене здивувати, але Стівену Кінгу це все ще вдається. Здивував, підкорив, закохав. Наново, просто 10 з 10. Тож, друзі, такими були мої результати кінгомарафону, а вас я чекаю в коментарях з тим, скільки прочитали ви, наскільки, якими були ваші враження, чи, може, ви змогли знайти для себе нову улюблену книгу, чи обов'язково, якщо ви тільки знайомилися з творчістю Стівена Кінга, розкажіть, як воно в вас взагалі пройшло. І величезне, просто неймовірне дякую усім, хто підтримав цей марафон. Окремо я хочу подякувати людям, які викладали свої відгуки в Інстаграмі, які в Інстаграмі долучилися до цього марафону. В нас назбиралося більше сотні дописів. Я, чесно, не очікувала, що буде стільки людей. Мені просто неймовірно приємно, що вас це настільки зацікавило. І я думаю, якийсь марафон ми колись ще з вами точно разом проведемо. Одразу хочу попередити, що в цьому відео лише частина моїх книжкових планів на осінь, тому що це я зібрала те, що в мене є в моїй бібліотеці. Але в мене є багато планів щодо книг, які я ще не купила, чи книги, які в мене вже є, але я їх ще вам хочу спочатку показати в книжкових покупках. Але не хвилюйтеся, на сьогодні книг також вистачить. Давайте вже, мені здається, за традицією почнемо з книжкових циклів і з книги, яку я хочу назвати книгою номер один в цих планах, тому що показую вам «Єретиків» Дюни Френка Герберта, п'ята частина з шеститомника класичної Дюни. І буквально вчора, здається, КСД вже випустив нову, останню заключну, шосту частину, яку я, мабуть, собі залишу на грудень, а до цього ми з вами розігріємося з «Єретиками». Ця вже частинка в нас трохи об'ємніша, вона починає наздоганяти першу частину, але поки не наздоганяє. Я, до речі, не дивилася, скільки там сторінок в капітулі Дюни, але тут в нас майже 600. І я хочу, мабуть, запхати її саме в свої вересневі плани, тому що я дуже довго не поверталася до світу Дюни. Мені здається, «Бога імператора» я читала чи то в березні, чи то в квітні. Десь, мені здається, на межі цих місяців. І мені хочеться дуже вже скоріше повернутися на Аракіс. Далі книги і автор, який, мені здається, буде вже в будь-яких моїх планах, тому що Террі Пратчета я хочу продовжувати читати по одній книзі на один місяць. Власне, за осінь я хочу прочитати три книги. По-перше, мене на черзі. Це «Чаротворці», третя частина з підциклу про Ринсвінда. І я вже почала її читати, насправді, першою вересневою книгою собі її взяла. І через те, що я читаю в хронологічній послідовності, як книги були написані, власне, Террі Пратчетом, в мене цикл про Ринсвінда поки що найбільш багатий на прочитані книги, можна сказати, тому що з інших циклів, з циклу про відьомість, циклу про смерть я читала поки по одній книзі тільки, а про Ринсвінда в мене от вже третя. Наступною в жовтні мене чекатимуть «Віщі сестри». Це вже друга книга, власне, про відьом. І з неї починається, взагалі, з «Чаротворців», що почалося, але з відьом це видно набагато краще, що книги починають товстішати. Перші книги, я пам'ятаю, вони були близько 300, трішечки більше 300 сторіночок, а тут вже по 380 починаються і тут, і в іншій книзі, яка в мене запланована на, забула, який там місяць. На листопад в мене заплановані «Піраміди». Це не будемо поглиблюватися, чи це позациклово, як пише видавництво «Старого Лева», чи як Вікіпедія, наприклад, цю книгу називає книгою з підциклу про божеств дискосвіту, але ми не зустрінемо героїв з інших підциклів. Це я
Маю здогадуватися, що так буде. Забігаючи наперед, мені здається, я цього року встигну з найбільш відомими підциклами познайомитися, тому що Аварта на мене чекатиме у грудні. І остання книга з категорії про цикли – це, мабуть, дуже амбітні плани, але дуже мені хотілося б ці плани втілити. Показую вам «Шрам чайним Євіля», друга книга з трилогії про місто Новий Кробізон. І я, коли минулого відео питала вас, які книги про морські пригоди, ви знаєте, я зовсім забула про цю книгу в себе на полицях. А коли готувала, проглядала книги до цього відео, проглядала, що я хочу до нього прочитати, вона трапилась мені на очі, я схопила її просто не роздумуючи. Якщо згадувати «Вокзал на вулиці Віччю», яку я читала, до речі, також восени, здається, роки два тому, і якщо тут буде щось приблизно таке саме в тому самому такому темному, похмурому стилі, то це буде просто ідеальне осіннє читання. Десь на листопад, я б навіть сказала. Наступна маленька категорія – це плани на рік. Я вже навіть трішечки не тішу надію хоча б на 50% там щось виконати, але те, на що в мене з'явилося бажання, коли я їх проглядала, показую вам. По-перше, Станіслав Лем з категорії про улюблених письменників. Мені не було принципово, який саме твір у автора читати, тому я взяла той том з п'ятикнижжя, здається, Лемового від Богдана, в якому в мене вже було прочитано декілька творів. «Едем Соляріс» я, власне, вже читала. Наступним в мене йде «Повернення зірок». Чому б і ні? Не читала анотацію, не знаю, про що цей твір, але Станіслав Лем – один з моїх улюблених письменників, тому я просто беру, читаю, насолоджуюся. Не відходячи далеко від категорії улюблених письменників, показую вам Жозе Сарамагу і його роман «Смерть бере відпустку». Та сама ситуація. Все, що я знаю про Жозе Сарамагу, прекрасно синонімізується з таким поняттям, як осінь. Це завжди трохи химерні незвичні сюжети, або навіть звичні сюжети, які стиль Сарамаго перетворює на щось просто неймовірне, на естетичне задоволення як мінімум. З усього, що я знаю про цей твір, це те, що його сюжет, звісно, береться з назви, це, я не знаю, чи то в місті, я так думаю, що в місті певному, в нас люди перестають помирати. І що з цього виходить? Остання книга цієї категорії, яка в мене знаходилася у розділі «Другий шанс автору». Показую вам «Бота» Макса Кідрука. Вирішила я, що довго вона вже надто стоїть в мене на поличках. Здається, з грудня. Читала я у Кідрука «Де немає Бога», книга мені не зайшла, але я вирішила, що спробую дати автору ще один шанс. І зайду, мабуть, з іншого боку до його творчості. І щось мені підказує, що якщо не знати, як звуть автора, то взагалі можна, ну, не здогадатися. І хоча мені подобається, як виглядає обкладинка, оце от рішення мені здається трохи дивним, чесно кажучи. От що я знаю про цю книгу? Це от виключно, що я про неї чула, що якщо «Де немає Бога» роман, який автор вважає в себе найкращим, то «Бот», про «Бота» я чула, що це роман, який читачі вважають в нього найкращим. Ще три книжечки мені залишилося з передостаннього розділу – це нонфікшн. Перша – це недочитанка з серпня в мене, частинка «На краю Всесвіту» Шона Керрола. Як полювання на гіксів-бозонь введе нас до початку нового світу. Вже в попередньому відео я розповідала, що свідомо відклала цю книгу собі на вересень, тому що вирішила з нею не поспішати. І я думаю, буду тягнути її якомога довше, тому що це читання взагалі не швидке, це читання дуже вдумливе і дуже, знаєте, те, де доведеться дуже часто повертатися, перечитувати, підкреслювати і все таке схоже. Тому що це, от як називається, проте і буде дуже серйозна, дуже детальна і досить наукова, термінологічно насичена робота. А далі обіцяла вам, обіцяла собі, я обов'язково схоплю собі лінгвістику на карті світу Рустама Гаджієва, і я думаю, я не буду її брати саме в якості нонфікшену по одній главі, знаєте, за ранок. Це, мені здається, не така книга, вона прочитається набагато легше, набагато приємніше, і від неї буде відірватися набагато складніше. Взагалі, це особливість книг Віхоли, там дуже важко, коли ти почав читати одну главу, на ній зупинитися. Ти береш, і як в художній главі,
голові, ой, в художніх книгах ти такий, ну, ще одну главу і спати. А там і книга закінчується приблизно. І наостаночок, я, здається, в піврічному тезі розповідала про книги, які точно хочу прочитати і цього року. І я там називала книги, які вже достатньо довго стоять на моїх поличках. І однією з таких книг є «Стрімголов» – це автобіографія Олівера Сакса. Олівер Сакс, мабуть, один з моїх улюблених авторів нонфікшену. Я читала в нього близько 5 творів. Як творів? Близько 5 збірок. Близько 5 його книг, і це буде для мене щось нове. Зазираю про всяк випадок до анотації, і тут вона мені підказує, що це не стільки автобіографія, скільки мемуари, що, мабуть, для мене звучить дещо цікавіше, тому що як оповідач саме історії зі своїх спогадів, Олівер Сакс мені дуже-дуже імпонує. Хто не знає, це британський невролог, який відомий в першу чергу своєю книгою «Чоловік, який сплутав дружину з капелюхом», і розповідає в своїх книгах про якісь цікаві історії зі своєї неврологічної практики. А наостанок я залишила книги. Я б не сказала, що поза категорією, я б хотіла назвати це категорією осіннього суб'єктивного читання. Суб'єктивно осіннього читання. Давайте так. По-перше, звісно, мені здається, багато хто зі мною погодиться, що Ернест Гемінгвей 100% осінній автор. В мене його малесенька збірочка «Переможцю не дістається нічого», і я знаю, що не втримаюся перед нею вже у вересні, тому що в мене сверблять на неї руки капець як. Я зараз дочитаю «Чаротворців» і, скоріш за все, я, може, паралельно з чимось, але візьму її. В покупках, де з'являлася ця книга, я розповідала, що вже надгризла її на одне перше оповідання, і воно мені сподобалося, наскільки воно передає своє, я не знаю, чи в назві схована задумка цієї книги, але перше оповідання під назву підходило просто ідеально. І було б цікаво, якщо б дійсно всі оповідання були об'єднані назвою. Компанію з «Втраченого покоління» до Ернеста Гемінгвея в мене прямує Еріх Марія Ремарк і його «На Західному фронті без змін». Ой, крихітна зовсім книга, але чула, що її розмір не означає, що вона швидко і легко читатиметься. Перевідкрила я для себе автора, можна сказати, в перші тижні, мені здається, повномасштабного вторгнення, я читала його «Ніч у Лісабоні». До цього я була знайома з «Чорним обеліском», роман, який пройшов повз мене, чи то я не була до нього готова, чи то не того від нього чекала, але настільки мене відлякнув стиль Ремарка, настільки він був не мій, тоді як «Ніч у Лісабоні» змогла для мене компенсувати стиль своїм сюжетом. Чи повториться це саме на Західному фронті без змін, чи захочу я і далі продовжити знайомство з автором, тоді як КСД продовжує його видавати, перевидавати. Подивимось, що з цього вийде, звісно, поділюся всім з вами. Далі ще одна річ, на яку в мене насправді руки сверблять з тих пір, як я її придбала, це «Затьмарення» Філіпа Діка. Я неймовірно хочу перечитати цю книгу. Окрім того, що це моя улюблена річ у автора, це книга, яка входить до мого особистого топу, взагалі прочитаного за життя. І мені б дуже було б цікаво подивитися на цю книгу, я не скажу свіжим поглядом, але таким більш досвідченим в літературному плані і більш досвідченим. Знаєте, я коли читала цю книгу, я б не сказала, що в мене був сформований літературний смак таким, яким в мене він є зараз. Мені б цікаво було подивитися, настільки ж мені ця книга зайде зараз, як вона мені зайшла вперше. Але щось мені підказує, що так воно і буде. Я зараз розумію, що це б мені хотілося зробити в якомусь живому форматі, тому що в прочитаному це буде не настільки емоційно, не настільки щиро, мені здається, а от саме перевідкривати для себе авторів, наскільки мені сподобалось «Тіло Кінга» перечитувати повість в живому форматі в 24 годинах читання з вами. Настільки мені здається взагалі, а що, може, от зараз я подумала, чому б нам з вами не зробити тиждень перечитування улюблених чи книжок, які мені подобалися. В мене є на поличках декілька книг, які я читала давно і які невеличкі я б хотіла, можливо, прочитати. Я б сюди, можливо, додала Італо Кальвіно з його «Якщо подорожні однієї зимової ночі». І впевнено, що щось цікаве також в мене знайдеться. Як ви до цього, напишіть в коментарях.
А ми приходимо до ще одного почекуна, який, мені здається, вже назвою тільки своєю прекрасно вписується в осінню тематику, не тим боком. Праський цвинтар Умберто Еко. Я читала в Еко вже його ім'я Рози, я в неймовірному захваті від цієї книги залишилася, але вона тоді в мене ні до улюблених, ні до... А от до найкращих року тоді, я не пам'ятаю, чи то 19-й то був, вона потрапила. До улюблених ні, може через те, що я надто-надто довго через неї складно продиралася, але стиль Еко мені просто неймовірно імпонує. Взагалі в нього проза досить нелегка, я впевнена, що і через цю книгу я також буду продиратися довго, але воно того варто. Я обожнюю книги, які читаються важко, які читаються довго, але ти таке задоволення від них отримуєш, особливо коли ти дочитуєш їх, і коли ти можеш озиратися назад і розуміти, який шлях ти пройшов, я сподіваюся, що з цією книгою от щось таке я отримаю. Я сподіваюся, ви пробачите, що я вам не розповідаю про анотації цих книг, тому що про анотації ми будемо про сюжет розмовляти в прочитаному у влогах, там, де я буду, власне, читати ці книги, а зараз мені важливіше передати емоції, взагалі плани, це про те, на що в мене зараз є настрій, що я вважаю осінніми книгами, що я вважаю не так, що книги, які б мені на даний момент більше за все хотілося б прочитати і, можливо, чому. Не буде, мабуть, новиною для вас, що я дуже хочу прочитати «Похованого велетня» Кадзуо Ішігуро саме восени. Я коли дочитала «Клару і сонце», я зрозуміла, що, по-перше, хочу якомога швидше дістатися до інших книжок Ішігуро і те, що Ішігуро – це максимально осінній автор. Хоча «Клара і сонце» мені дуже зайшла і влітку, але мені здається восени. Особливо стосовно цієї книги, я часто чула, що це магічний реалізм, це має бути щось таке наполовину казкове, наполовину химерна, тож ми з вами також разом, звісно, я без вас взагалі нічого не читаю. Разом подивимося, разом дізнаємося, що ховається під цією атмосферною обгорткою, що я знаю, що це має бути Англія десь середньовічна і про вже не молоду подружню пару, яка начебто шукає свого сина. Куди він подівся, я більше, чесно, нічого не знаю по анотації. Щодо незвичних модерністів-постмодерністів, а звісно, показую вам Молоя Семюеля Бекета. В одних, мені здається, в одних з перших відео про книжкові покупки на моєму каналі з'являлася ця книга, і ще тоді я собі її прикидувала кудись на осінь, але минулої осені щось не склалося. Тому я впевнена, що ця, насправді, вона досить крихітна, тут трохи більше 250 сторінок, але шрифт. Щільненько надрукований, почитати буде що. Я б не проти, насправді, взяти її найближчим часом, щоб, по-перше, дізнатися, чи потрібно мені продовження, поки воно взагалі у Жупанського є, тому що у Жупанського є багато книжечок, які б я також собі хотіла на цю осінь встигнути придбати. Далі автор, якого я з величезними зусиллями відкладала собі на осінь, це Жан-Поль Сартр, і в мене його збірка, з якої мені залишився роман «Слова». Наскільки мені правильно пригадується, то «Мур» я читала восени поза попереднього року, «Нудоту» я читала попереднього року разом із вами вже. «Слова» я маю намір прочитати цієї осені. Дуже мені близький Сартр за стилем його написання, неймовірно, він вміє зазирати на такі глибини, на яких мені завжди цікаво плавати. Хоча я не скажу, що ми саме за духом, за думками з автором дуже близькі, через це він в мене поки що не потрапив до улюблених, хоча, може, до улюблених він в мене не потрапив через те, що я дуже мало в нього читала. Але я не скажу так 100% про «Нудоту», але збірка «Мур» – це було просто щось неймовірне і дуже осіннє. Якщо зможете десь знайти, в мене таке раритетне видання, коханий, дякую, він мені його знайшов, і я просто досі в якомусь шаленому захваті, що вона є в мене на поличках. Мені здається, Сартра мати в такому виданні – це якесь окреме задоволення. І
не можу хоча б трошечки наостанок не сказати про свої плани на Геловін. Мені здається, я на Геловін те, що буду читати, я ще майже нічого не купила. Хоча в плани в мене є. Подумаю щодо тижня читання в цей день. От назад в майбутнє. Подумаю щодо тижня читання, яке може вийти на 31 число, де я буду читати якісь моторошні містичні історії. І єдине, що поки що в мене є на руках, показую вам збірку оповідань Агати Крісті «Останній сеанс». З того, що чула, власне, через що я цю книгу і схопила, це мають бути саме містично-моторошні історії. Щось максимально не в стилі Агати Крісті звучить, але, мені здається, має бути цікаво. І також розмір, мені здається, дуже не агатокрістівський, тому що в збірочці більше 400 сторінок. Тож, друзі, як завжди, чекаю в коментарях книги, які ви вже запланували собі на осінь, а також обов'язково поділіться тим, що взагалі ви полюбляєте читати восени. Чи це буде щось світле і затишне, чи це буде щось темне і моторошне. А ми з вами, звісно, разом продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде Україна!